Це в нас також серії Keychron, але вже K8. І до того ще Pro версія. Головна особливість цієї клавіатури те, що вона є на повному профілі, тобто повнорозмірна. І ось так виглядає ця клавіатура. Тут з боків в нас є під'єднання під USB, також є перемикач macOS або Windows. І відповідно ми можемо змінити з'єднання з Bluetooth версії на кабель, тобто на USB-шнур. І який, власне, є у нас в комплекті. Ця клавіатура в нас також є з підсвіткою, до того ж білою, як і попередня. Але відмінність в тому, що ці кейкапи, вони не шайні, вони не просвічуються, і тому, якщо вам це критично, доведеться шукати якісь інші кейкапи. Але головне, що про версію можна конфігурувати ще за допомогою програми VIA або QMK. Тобто ви для цієї клавіатури програмно можете забивати якісь макроси, шорткати, тобто, щоб при натисканні однієї клавіші виконувався сет якихось клавіш, тобто шорткатів.